Друзі, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом. Інформація щодо ракетного удару по Одесі від повітряних сил України. Ворог атакував Одесу балістикою, ракетою «Іскандер-М», яку було збито протиповітряною обороною. На жаль, збита ворожа ракета упала у житловий сектор Приморського району міста і спричинила багато горя. Є загиблі та поранені, висловлюємо співчуття рідним та близьким. Кількість загиблих збільшилася до 10, пишуть журналісти, серед них 7 поліцейських, медик та двоє місцевих жителів. Крім того, на підльоті до Одеси засобами ППО було збито ворожий БПЛА «Орлан-10», який, ймовірно, був направлений для здійснення повітряної розвідки. Ворог підступний та безжальний. Одеса постійно під прицілом окупантів. Терористи навмисно завдають ударів ракетами різних типів під ударними БПЛА по густонаселених містах, знаючи, що будуть жертви серед цивільного населення. Закликаємо усіх громадян не ігнорувати повітряну тривогу, швидко реагувати на попередження, бережіть себе та своїх рідних. У той же час в окупантів істерика, пропагандисти, воєнкори не приховують, що після того, як з Криму «Іскандери» вдарили по Одесі, у відповіді наші хлопці одразу нанесли 5 пускових установок, які почали дислокацію. Успішний кейс, ось що пишуть вороги. Враг наніс удар по комплексам «Іскандер» в Криму, є погибші безпілотники, ударили по нашому ТРК «Іскандер», потеряні 2 установки. З 4 ракетами погибли 7 воєнних, ще 3 установки підтвердили повреждені, ранили около 20 чоловік. Було нанесен удар дронами і некоторими ми раніше не имели дела, наверное, какая-то новая разработка противника. К сожалению, отбил эту атаку не удалось, сказала нам источник в Генштабе. По мнению другого, такой удар месте врага. Недавно стало известно о том, что украинская армия потеряла на подконтрольной ей территории ДНР пусковые установки «Патриот». Удар по ним якобы был нанесен именно из тех установок «Искандер», по которым прилетели беспилотники. Минобороны нам информацию о такой месте оказались комментировать, посоветовав не слушать отдельных военных, которые не видят всю обстановку на поле боя. Депутат Бундестагу заявил, что потрібно зробити усе, щоб Україна могла бити по території Росії. За його словами, мовиться не тільки про нафтопереробні заводи. Експерти Християно-демократичного союзу з оборони та зовнішньої політики Родеріха Кізеветер розповів журналістам, що Кремлю треба показати, що так більше тривати не може. Відповідну заяву політик зробив під час візиту в Україну. Кізеветер закликав знищити російські військові об'єкти та штаби. Родеріх Кізеветер розповів, що у випадку, якщо Україна не впорається, то це буде жахливо, адже мільйони українців покинуть свою країну. Поставлять під загрозу згуртованість європейських держав. Це також покаже, що Захід не в змозі зупинити такого диктатора, як Путін, який у жахливому кровопролитті бездумно жертвує сотнями тисяч своїх солдатів, що ми не в змозі протистояти Путіну. Що злом всього того, що відбувається, є Путін і його злочинна нападницька війна. Депутат Бундестагу пояснив, що треба показати Росії, що більше так тривати не може. Росія повинна визнати право своїх сусідів на існування. Війна має бути перенесена в Росію. Російські військові об'єкти та штаби потрібно знищити. Ми повинні зробити усе можливе, щоб Україна не змогла вражати не тільки нафтопереробні заводи в Росії, а й міністерства, командні пункти та вогневі точки, заявив німецький політик. Він також сказав, що російському народу від час усвідомити, що у нього є диктатор, який жертвує майбутнім Росії, жертвує майбутнім російської молоді та етнічних меншин. Він додав, що Росія – це країна, яка по суті несе світові війну замість того, щоб стати силою миру. Окрім того, Родрік Кізеветер запевнив, що європейська оборонна промисловість дуже потужна, адже 60% з виробленого експортує за межі Європи, і зараз треба переглянути пріоритети і насамперед постачати в Україну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.